Це не одна марка, це блок марок, який складається з 8 марочок, на яких зображені різні форми тризубів та печатки різних державних установ України в період з 18 по 21 рік. Такий вигляд має марка «Тризуб незалежності», яку випустили до Дня гідності та свободи. Автор дизайну марок – київський художник Володимир Таран, каже керівниця Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна. На марковому аркуші – композиція, яка поєднує тризуб – символ державності та 8 історичних печаток українських установ і військових органів 1918-21 років. Серед них і той тризуб, що був затверджений у 1992 році Верховною Радою як державний символ незалежної України. Загальний тираж цього блоку з 8 марок – 60 тисяч екземплярів. На сьогоднішній день ми отримали 430 екземплярів. І цю марку в нашій області можна придбати у всіх стаціонарних відділеннях. Блок даний коштує зараз 144 гривні. Також ми випустили листівку та художній немаркований конверт даного випуску. Пояснює, спецпогашення марки у Кропивницькому не було. Його сьогодні зробили у Києві. Купую марки, тому що колись мій дід ще колекціонував. Я вирішив трішки, так сказати, додати українського колориту, так як в нього марки ще з СССР. Марку купив за 144, але сподіваюся, що може в майбутньому вона буде стоїти дорожче. За словами Тетяни Капустіни, під час повномасштабної війни «Укрпошта» випустила 25 марок до державних свят та на честь військових, які захищають Україну. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.